Під час чергової зустрічі з городянами в парку «Народний сад» в рамках проєкту «Сінкевич поруч» міський голова пояснив, яким чином формується бюджет міста, як розподіляються кошти на ті чи інші потреби, а також, що таке електронна система «Прозоро» і які особливості її впровадження в Миколаєві. Також мер розказав, як депутати відпрацьовують звернення громадян. Депутат подає цей запрос. Цей запрос формується в департаменті ЖКХ. Департамент ЖКХ, коли йому доводять суму, яку він може розподіляти, він розподіляє на аварійні об'єкти, потім на об'єкти ремонту необхідного срочного, потім на об'єкти текущого ремонту і капітального. І включають цей інтерес. Після цього розробляють проєктно-кошторисну документацію та затверджують її в бюджеті. Так, певний об'єкт потрапляє на тендер. Далі робота йде через електронну систему закупки «Прозоро». Це означає, що всі учасники, бажаючи встановити світ, частні компанії, заходять, реєструються і дають свою ціну в форматі аукціону. Тобто, хто дасть менше. В итоге побеждает наилучшая цена, и человек за меньшую цену делает этот объект. Мер зазначив, що система «Прозоро» дозволяє економити бюджетні кошти. Зокрема, на сьогоднішній день в Миколаєві завдяки цій системі тільки в департаменті ЖКХ при закупівлі різних послуг вдалося зекономити майже 30 мільйонів гривень. Проте є і певні мінуси в роботі системи. Мінуси з'являються мошенники, які опускають донизу цену, і потім за цю ціну зробити не можуть, а в процесі роботи кажуть, що ми не можемо, і починають тянуть деньги из бюджета еще. Также есть и другие мошенники, которые понижают цену, а потом тому, кто перед ними остается, говорит, давай я уйду с тендера, но ты мне там 10% дашь отката. Понимаете, да? З цими мошенниками ми стараємося боротися. Олександр Сінкевич зауважив, що в результаті зустрічі з городянами стало зрозуміло, що чимало людей не знає депутата на своєму окрузі. Тому було прийнято рішення в ближайшее время в газеті «Вечерня Николаїв» і «Южная правда» ми нарисуємо таку карту міста, обведемо там на ній округа, розставимо циферки і по циферками напишемо депутати і номера їх прийомні, куди ви зможете позвонити і спросити депутатів о том, що у вас є така проблема. Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН Digest.